Боїтеся наїсти лишні кілограми під час карантину? Вихід є в Харкові. Воркаутери запровадили онлайн-заняття для усіх охочих. Професійні тренери записують і виставляють в інтернеті комплекси тренувань для вуличних гімнастів. Але замість турнікетів та інших спортивних знарядь використовують хатні прилади. Учні в захваті від такої ідеї. Спортсмени, всім доброго времени суток. І ми продовжуємо наш курс онлайн-тренування. Ще тиждень тому у цій залі тренувалися два десятки хлопців та дівчат. Нині усі заняття лише віртуальні. Переходимо до віджимання, але це буде не просте віджимання, а віджимання з уходом корпусу вперед. Для удобства можемо розвинути трохи кисті. Такі відеоуроки тренер з воркауту Святослав Каледін записує тричі на тиждень. Вправи на підтримання форми. Особливий спортивний інвентар не потрібний. Використовуємо в основному, там, у кого є баклажки великі, вони беруть їх, використовують. Либо, хто заранее підготовився, у них є резини, як у нас в залі, резини сопротивлення, теж з ними працюють. Либо всякі підручні средства. Створити онлайн-курс харківські воркаутери вирішили із провадженням карантину, аби їхні послідовники, діти та підлітки не байдикували. Тренери розробили цілий комплекс домашніх вправ. То, що ми помладша програма, два тренера. Один дає завдання, другий виконує це завдання. І дитину просто потрібно буде дивитися за тим чоловіком, який виконує, і за ним повторяти. Повністю вичитують підходи, слідити за часом відпочинку. То хлопці, які постарше, їм трохи попроще. Тренер дає завдання, і далі хлопці самі роблять. Кожний відеоурок розрахований на годину-півтори фізичних навантажень. Комплекси вправ вуличні гімнасти викладають в інтернет і отримують відгуки учнів. От борцевець во время карантину теж нужно тренити. Отцы поддерживают своих детей, они занимаются вместе. Даже мама нам скидывает там скриншоты с перепиской отцов, когда на работе, що отці устають, тобто діти дають фору своїм папам. Усі відео безплатні. Тренери переконані, їхні учні мотивовані до занять. А отже, запалу має вистачити на весь карантин. Оксана Нечипоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.